Нащадки пам'ятають. Схилити голову та віддати шану перед героями, що вберегли країну, прийшли львів'яни на Личаківське кладовище. Згадали всіх, хто поклав душу за свободу України. До католицького Дня всіх святих, давньої традиції відвідувати могили близьких та рідних, додається ще одна важлива національна історична подія – створення ЗУНР. Близько тисячі стрільців були впорядковані на Личакові після закінчення українсько-польської війни. Оздоблені традиційними кам'яними хрестами, які можна було побачити практично на всіх українських військових похованнях. Ці хрести були знищені бульдозерами в 1971 році рішенням Львівського облвиконкому. На звільненій території почали захоронювати звичайних цивільних людей. Така доля чекала на всі військові меморіали у Львові, як українські, так і польські. І навіть австрійські. Лише з настанням незалежності за згодою рідних тіла героїв перепоховали. І було відтворено давні хрести. Тепер львів'яни можуть прийти та схилити голови перед героями. Віддати шану січовим стрільцям і Галицькій армії. Один мій дідо був членом старшиною в Галицькій армії, а другий дідо був хорунжим в січових стрільцях. І тому я тут. Віддали пошану і сучасним воїнам, що поклали життя за Україну. Наш брат тут, син Андрій Гергерт, комбат Червень, прийшовши помолитися сюди, ми пам'ятаємо подвиг наших предків, ми пам'ятаємо подвиг тих хлопців, які похоронені вже сьогодні тут. І, власне, хочемо, щоб це свято, вірніше, не свято, а цей день, цей траур, щоб він був прикладом того, що ми боремося, не залишаємо боротися за нашу землю, за майбутнє наших дітей. Герої на Личаківському кладовищі заслужили своїм життям пам'ять від нащадків. Свічка поставлена на могилі, щира молитва і наша вдячність їхній жертві та чину. Анастасія Ярмоловська, Андрій Борисов, Час новин, 5 канал, Львів.